ефірі програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. Дарувати нове життя. Пологове відділення Бродівської лікарні, двері до якого були зачинені 8 років, знову запрацювало. Приміщення вперше закрили на ремонт ще 2011-го. Згодом підрядник, який декілька років працював на об'єкті, просто зник, а у подарунок наступним ремонтним бригадам залишив суттєві огріхи в роботі. Серед них каналізаційні труби, які всупереч законам логіки були нахилені всередину. Також неякісні двері, тріщини у стінах та перекошений дах. Замість пологового будинку – руїни. У Бродівському районі, де живе більш ніж 50 тисяч людей, майже 10 років не було де народжувати. Породіллі, а це одна-дві жінки на день, змушені були чи не під час перейм їхати до Львова, Буська чи тутешнього Радивилова. Та сьогодні оновлене пологове відділення врешті урочисто відкрили. Молоді мами Бродівщини більше не хвилюватимуться, чи встигнуть доїхати до сусіднього міста та що робитимуть, якщо перейми почнуться завчасно. Натомість лікарі запевняють, працювати буде спокійніше і надійніше, адже окрім ремонту мають також нове сучасне обладнання. Ми отримали апарати штучної вентиляції легень для дорослих, для малюків, два потужних кювези. Ми отримали монітори для пацієнтів дорослих, а також монітори для діток. Ми отримали лампи для проведення фототерапії. Оновили як палати. Це є палата інтенсивної терапії. Тут наша жінка знаходиться перед пологами. Звичайний монітор. Для нас тепер незвичайний, а колись для нас то було щось, тут визначається пульс, частота серцебиття і тиск. Так і операційні. Ви самі бачите, новий трансформер з тіла, який можна коригувати за допомогою не ручного методу, а просто кнопочного. Вже готується оглядати, лікувати та приймати пологи Світлана. Більше 20 років жінка працює акушеркою. Розповідає вона, та ще майже 4 десятки медиків змушені були тулитися в сусідніх відділеннях лікарні, поки в пологовому проводили ремонт. Майже в повному складі колектив дочекався відкриття, аби знову дарувати життя. Знаєте, дуже сумувала за роботою, тому що довго нема вже таких навиків, як ми звикли часто приймати пологи. І спілкування з жінками, ми за дітьми маленькими вже заскучали. Цікава робота в кожному відділенні, але серце все рівно прагне своєї роботи. Загалом на капітальний ремонт у відділення витратили 41 мільйон гривень. За ці гроші будівлю звели мало не з нуля. У медзакладі відновили санвузли, замінили електромережу, спорудили котельню, утеплили горище та фасад, замінили вікна та двері. Це спільні наші зусилля всіх нас присутніх, а також представників Мінрегіону і бюджетного комітету Верховної Ради. Трохи більше ніж 17 мільйонів гривень. Це наші спільні зусилля на рівні області, де вдалося скерувати сюди кошти обласного бюджету. Приймати перших пацієнтів готові у 3 пологових залах та 8 палатах. Роботу розпочнуть до кінця місяця. Наталія Нечай, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Сміттєпереробний завод у Львові, бути йому чи ні? Днями довкола будівництва такого важливого та довгоочікуваного об'єкта розпочалися чергові суперечки. Львівська мерія звинуватила керівництво області у нібито гальмуванні процесу будівництва. Чи є підстава таких звинувачень, сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із Олегом Синюткою, очільником Львівської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго здоров'ячка. Власне, днями всі ЗМІ майоріли заголовками, що керівник області проти будівництва сміттєпереробного конкретно на Пластовій 13. Ваша остаточна позиція стосовно цього? Знаєте, це нагадує добру стару казочку, коли найголосніше кричить «тримай злодія, сам злодій». І це насправді справджується в тій ситуації, яка є навколо сміттєпереробного заводу. Я хочу всім категорично і ще раз заявити – Львів без сміттєпереробного підприємства жити і функціонувати не може. І я зроблю все можливе для того, щоб львів'яни більше не стикалися з тією проблемою, з якою 2 роки тому керівництво міста поставило їх перед великою загрозою – екологічною, економічною. І взагалі це неправильно, коли найбільше україномовне місто світу пов'язують і асоціюють з сміттєвою проблемою. Що стосується Пластової, все дуже просто. Знову ж, моя позиція є однозначною і категоричною.
будувати завод потрібно. Але завод потрібно будувати тільки в тому місці, де воно відповідає екологічним нормам. Будувати завод можна тільки тоді, коли він пройде відповідні громадські слухання. Ну, ми ж не можемо уподоблюватися аферистам, які вчора будують завод біля ТЕЦ, завтра будують завод ще десь, післязавтра будують завод на Пластовій і хочуть ще це все прикрити якоюсь такою доброю іменем європейських інституцій. Я переконаний, що ті зауваження, які ми зробили під час оцінки екологічного впливу, обов'язково повинні бути враховані. Чи можемо ми не давати зауваження? Ні. Які ж ми тоді відповідальні перед громадою, якщо ми не будемо давати зауважень? Звичайно, що комусь дуже хотілося перекрутити і свою безпомічність, і свою бездіяльність заховати за ширмою нібито якогось знову ефемерного блокування, перешкод чи ще когось. Давайте робити все правильно, давайте враховувати інтереси громади і давайте врешті-решт не говорити, а давайте побудуємо сміттєпереробний завод. Власне, які були зауваження до звіту ЛКП «Зелене місто» і що саме вказали в листі, яке скерували до Міністерства екології? Нещодавно? Я для того, щоб не було ніяких кривотолків, цей лист офіційно передав журналістам і передав також мерії, бо може в своїх клопотах і в великих справах вболівання тепер за всю Україну міський голова не мав часу вивчити і справді розглянути всю ту проблематику, яку і екологічні загрози, яке несе будівництво заводу. Тому ознайомитись з ним можна і на сайті обласної адміністрації, ну і я думаю, що всі видання можуть проаналізувати. Ми не можемо обходити людей. Ну де ж це видано в 21 столітті в європейській країні робити щось супереч громаді? Це неприпустимо. Є 17 ділянок, які область пропонувала місту напередодні для будівництва. Їм не підійшла жодна. Власне, більше того, був дуже конкретний лист за підписом міського голови, і я це під час громадських слухань передав людям, коли міський голова просив в конкретному місці виділити земельну ділянку. Рівно 3 днів вистачило обласній державній адміністрації, щоб підписати розпорядження про передачу земельної ділянки. Пройшло вже 2 роки. Ви думаєте, хоч один документ оформлений? Ні. І шукати винних після цього, як мінімум, некоректно. За яких умов взагалі можна досягнути консенсусу в цій ситуації, все ж таки, щоб цей об'єкт постав? Треба йти до людей, треба говорити з людьми. Якщо ми думаємо, що ми можемо обійти людей, переступити людей, то це люди, які повалили Януковича. Це люди, які стали на захист української держави. Це люди, які не будуть терпіти будь-якому градоначальнику. Ви зустрічалися, власне, з мешканцями мікрорайону. Про що говорять вони, які в них перестороги, в першу чергу? Люди насправді бояться, і я їх підтримую в цих острахах. Знаєте, від людей не треба ховатись, до людей треба прийти. Людям треба розказати, треба визнати помилки, якщо вони є, треба продемонструвати ті речі. Я говорив і сьогодні кажу, що та технологія нагромадити, кагати і тримати це сміття, поки воно перегниє, ну це не є технологія 21 століття. Моя думка, звичайно, я не можу себе назвати істиною в останній інстанції, але моя сьогоднішня думка, що ця технологія нагромадження і чекати, поки воно перетвориться в гній, це не є технологія 21 століття. Львову потрібен сучасний сміттєпереробний, сміттєспалювальний комплекс. Дякую вам за розмову. А я нагадаю, у студії «Очей» був Олег Синютка, голова Львівської обласної державної адміністрації. Пам'яті героїв Небесної Сотні. Сьогодні у Львівській ОДА представили програму 5-ї річниці вшанування перших полеглих на Майдані. Трагічну історію закарбували у мистецтві. Уже через тиждень презентують книгу та фільм про тогочасні події. Згадуватимуть кожного героя по-особливому. На нашому телеканалі ви зможете побачити відеоролики про загиблих патріотів. Окрім того, 19 лютого у ліцеї імені Героїв Крут відкриють пам'ятну дошку молодому Устиму Голоднюку, який навчався у цьому закладі. Про світлу пам'ять нагадуватимуть янголи, яких виготовлятимуть школярі Львова. Вони прикрашатимуть дерева на алеї проспекту Шевченка. А вже цієї п'ятниці у школи, у яких навчалися герої Небесної Сотні, представлять виставку, присвячену бійцям.
Цей проєкт разом з виставкою, з медійною презентацією, з історією про героїв буде мандрувати по школах, буде залишатися там мінімум на тиждень часу, для того, щоб кожна дитинка шкільного віку могла відвідати, подивитися, ознайомитися. І підготовлений дуже цікавий виставковий проєкт, який розповідає нам про життя цих героїв, не обов'язково про цей час, який був на Майдані. 20 лютого у храмах області відбудуться поминальні панахиди, а о 16-й годині героїв шанують квітами та молитвами на 67-му полі почесних поховань Личаківського кладовища. О 5-й годині спільно з учнівським парламентом Львівщини, молодіжними громадськими організаціями проведемо вечір пам'яті на площі перед пам'ятником Шевченка. Після цього запрошуємо усіх на 18-ту годину у Львівський обласний молодіжний центр, де в нас відбудеться літературно-бардівський вечір пам'яті героїв Небесної Сотні. Кожен сьомий мешканець Львівщини незахищений від кору, немає двох обов'язкових щеплень. Відтак 300 тисяч людей в області можуть підхопити вірус. Про це на прес-конференції повідомили медики спільно з освітянами. Вони наголошують, що ліків від цієї недуги не існує. Єдиний надійний спосіб захиститися – вакцинації. Про важливість щеплень розповідають на батьківських зборах, бо вже з 18 лютого у школах області розпочнуть кампанію з вакцинування учнів. Для цього батьки повинні надати згоду. Без неї, наголошують лікарі, примусово робити щеплення не будуть. Тобто будуть зібрані батьки напередодні щеплення, не в день щеплення, напередодні. Якщо щеплення буде відбуватися в тимчасовому кабінеті в школі, тобто спеціальні інструкції, це все направляється, надсилається. Якщо ж батьки деяких школярів не дозволять вакцинувати своїх дітей, то під час спалахів вірусу їм можуть заборонити відвідувати навчальні заклади. Медики вкотре запевняють, бояти щеплень не варто. Ви можете ознайомитися, чи не були порушені температурні режими зберігання цієї вакцини, тому що на кожному флаконі є термоіндикатор. І медичний працівник на вимогу батьків зобов'язаний показати, чи дійсно все нормально. Реакції на вакцину можуть бути, проте вони безпечні і швидко минають. Натомість кір може призвести до серйозних ускладнень, серед яких пневмонія та запалення мозку. Якщо ж вакцинувати 95% населення, то поширення вірусу неможливе. Про новини із соцмережі скаже мій колега Віталій Ковела. Привіт. Привіт, Наталя, привіт. Слухай, як гадаєш, а що ще можна робити паличками для суші? Навіть не знаю. Напевно, ними можна розпалювати вогонь, а ще використати як барабанні палички. Так, а ще ними можна грати на гітарі. Як ти собі уявляєш це? Зараз побачиш, дивись. Найдивніше виконання богемської рапсодії. Чоловік узяв в одну руку гітару, в іншу – палички для їжі і відтворив легендарний хіт. Відео розмістив у соцмережі. Лише пізніше іноземець зізнався. Кожну ноту зіграв паличкою окремо, а з'єднав кожен кадр під час монтажу. Пенсіонер став відомим блогером і збирає мільйони переглядів на каналі YouTube. А все через те, що старенький поіменно дякував кожному підписнику. Спершу у своїх відео він розповідав, як порається по господарству, доглядає за садом. Тепер раз на тиждень виписує усіх, хто стежить за його каналом і зачитує імена у відео. У дідуся ще багато роботи, адже серед його шанувальників, увага, уже 2,5 мільйони осіб. Супермаркет на воді. Вздовж узбережжя Дубаю курсує перший магазин із продуктами. Відпочиваєте на яхті і раптом захотілося хліба з маслом – вуаля! Корабель-магазин без проблем підпливе до вас. Морозиву водичку продавці запропонують вам навіть фастфуд та каву. Тож, аби скупитися, не потрібно й на землю ступати. Знаєш, таким успіхом можна жити на плавучих островах прямо посеред океану. Так, Наталю, але залишилось побудувати корабель-лікарню, корабель-школу, корабель-дитячий садочок. Все я зрозуміла, але мислиш на перспективу. Молодець, дякую тобі за інформацію. А я прощаюся з вами. На все добре. Ще більше новин дивіться уже завтра.